Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі РБК Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Напередодні Трамп заявив, що у разі його перемоги віце-президентом США стане сенатор Джей Ді Венс. Власне, про його персону будемо сьогодні говорити. До нашого ефіру долучається Артур Колдомасов, експерт з політики США. Я вас вітаю. Вітаю вас, вітаю глядачів. Власне, ми знаємо, що Джей Ді Венс виступав, зокрема, проти надання Україні допомоги. Він також казав, що Україна має віддати окуповані території Росії. Що ще ми маємо знати про його персону? Це дуже актуальне і важливе питання, оскільки навіть американські дослідники своєї ж політики, вони наголошують дуже часто на тому, що персоналія та характер, а також бекграунд політика має більш значний вплив, ніж різні теоретичні концепції. Тому для того, щоб далі розуміти, як ефективно працювати з дуетом Трамп-Венс у випадку їх перемоги на виборах, треба розуміти теж, хто такий, власне, Венс як людина і який у нього є бекграунд. Зокрема, свого часу він встиг отримати юридичну освіту, прослужити в армії. Є інформація, що він також служив певний час в Іраку в складі американської армії. Так само він працював в IT-галузях та фінансових галузях. І фактично в молодому, як для американської політики, віці став сенатором саме за сприяння Дональда Трампа. Однак є одна доволі цікава деталь. Це те, що в першу чергу пан Венс відомий як письменник. І відповідно він свого часу опублікував книгу, яка є певною мірою маніфестом консервативного спрямування в Сполучених Штатах. І в 2016 році, коли Дональд Трамп тільки прийшов до влади, Венс неодноразово в медіа заявляв про те, що він ніколи не буде підтримувати Трампа, що він вважає його трагедією для політики штатів і загалом, що взагалі Трамп є величезною загрозою для консервативних цінностей. Однак згодом, як вже потім пояснював Венс, зокрема вчора в своєму коментарі для Fox News під час конвенції, де висунув Трампа, він наголосив на тому, що, мовляв, політика і дії Трампа дали йому зрозуміти, що Трамп, власне, цими ж діями захищає ті консервативні цінності, які власне, імпонують Венсу. Що фактично, познайомившись з Трампом ближче, він переконався у тому, що він є людиною, з якою він хотів би далі тісно співпрацювати і ідеологію якої він підтримує. Сам Венс називає себе представником руху національного консерватизму, як це називається в Сполучених Штатах, і, власне, серед кандидатів, ймовірних, на роль віце-президента в власне цьому дуеті, він вважався найрадикальнішим, а також найбільш лояльним до Трампа. І, власне, цей аспект лояльності зіграв головну роль у тому, що саме Венса було обрано на цю роль, а також слід врахувати те, що це спроба набрати якнайбільше голосів білих людей робочого класу, тому що американська політика, особливо перед виборами, це завжди про демографію, це завжди про показники, і відповідно два інших кандидати у списку, вони радше були б спробою набрати більше голосів серед меншин, однак зараз є можливість набрати ці голоси саме серед робочого класу, і відповідно таким чином, на їх думку, перемогти на виборах. От коли ми говоримо про будь-які зміни в закордонних країнах, нас в першу чергу цікавить, як це відобразиться власне на Україні. Зараз ми говоримо саме про допомогу Україні. Венс займає таку досить антиукраїнську позицію. Чи дійсно ми можемо вважати, що цей дует Трамп-Венс стане трагедією для України? Перше, я думаю, що нарешті ті люди, які говорили про те, що Трамп буде
більше підтримувати Україну за Байдена, нарешті зрозуміли, куди це все рухається. Насправді ознаки цього були доволі давно. І як людина, яка безпосередньо вже давно, теж навіть з 22-го року, починаючи в ефірах, говорить про цю загрозу, тому що про неї говорять американці, власне, зараз ми бачимо фактичне втілення всіх цих побоювань. Але це не означає, що треба панікувати і треба драматизувати, оскільки так чи інакше для того, щоб отримати допомогу, доведеться працювати з різними сценаріями і треба просто враховувати їх специфіку і наперед розуміти і аналізувати, з чим ми маємо справу. Якщо ми хочемо зрозуміти, яким чином може формуватися подальша політика президента Трампа та, власне, віце-президента Венса у випадку їх перемоги на виборах, нам треба звернути увагу на один цікавий документ. Це політичний документ рекомендаційного характеру від одного з консервативних аналітичних центрів в Штатах під назвою Project 2025 або Проєкт 2025. Це документ, який складається більше ніж з 900 сторінок, який передбачає власне опис перших і головних політичних дій власне президента, а також його команди у випадку обрання будь-кого з республіканської партії в подальші роки. Хоча Трамп офіційно і публічно дистанціює себе від цього проєкту, однак насправді той аналітичний центр, який його створив і власне профінансував, співпрацює з президентськими командами від республіканців ще з часів Рейгана. Тому є всі підстави вважати, що ця концепція все-таки стане втіленою в життя. І, зокрема, у ній є величезний розділ, присвячений зовнішній політиці, який передбачає переформатування зовнішньої політики, а також більшу залежність низки інституцій та їх видатків від президента. Зокрема, планується реформа системи, яка англійською називається checks and balances, тобто перевіркою перевірок та балансу, протидії противаг, ще неформально називають її. Так само все це має на меті, за їх думкою, знищення глибинної держави або так званого deep state, як оскільки вони вже давно підтримують цю конспірологічну теорію в своїй діяльності, і відповідно саме ось цей фокус на президентській силі, президентських інституціях, він також є доволі важливим. І крім того, питання у тому, що багато хто висловлював сподівання на те, що Трамп буде активніше підтримувати Україну з огляду на його досвід від каденції 2016 року, мовляв, прикладом цьому є те, що Трамп свого часу ухвалив поставки джавелінів. Однак варто розуміти, що це рішення допомогли прийняти Трампу на той момент радники. І радники для його каденції 2016 року, і радники для майбутньої каденції, яка починається у 2025 році, якщо починається. Це дві зовсім різні ситуації, тому що Трамп має інший підхід до своєї наступної каденції, основним елементом якого є абсолютна вірність і лояльність Трампу та його ідеям. Зокрема, у цьому ж проєкті 2025 описано детальний механізм та детальну процедуру відбору радників та інших членів команди Трампа на майбутнє. І, зокрема, він теж відбуватиметься із проходженням спеціального опитувальника, питання у якому власне, передбачають відповіді, які співзвучні з риторикою Трампа у низці питань, починаючи з міграційної політики, закінчуючи з зовнішньою політикою. Тому сподіватися на те, що радники нові Трампа були більш прихильними до України або до ідей, пов'язаних з Україною, дещо ілюзорно. І теж враховуючи те, що саме у Венса був найбільш радикальний підхід щодо питання України серед ймовірних кандидатів на роль віце-президента, теж схиляють до думки, що
на жаль, перспектива команди Трампа дещо відрізнятиметься по цьому питанню від тієї перспективи, якої б нам хотілося. Однак це означає, що нам вже треба почати ретельне вивчення цього документа і пошуку різних нестандартних та альтернативних способів на майбутню взаємодію з власне цією комбінацією. А як ми з ними зможемо домовлятися? Тобто будемо спиратися лише на цей документ, чи будуть якісь також додаткові переговори, зустрічі, наприклад, між президентами? Це, скоріш за все, відбуватиметься радше в неформальному вимірі, оскільки, наприклад, коли були нагоди офіційних зустрічей Венса з українською делегацією, він відмовлявся від цих зустрічей. Однак, ймовірно, як завжди це відбувається в будь-якій політиці, в кулуарних умовах, ймовірно, щось буде обговорюватися, щось буде вирішуватися. Крім того, тут теж важливо зрозуміти, знову ж, який бекграунд у Венса, які цінності він представляє, зуміти натиснути саме на те, що є важливим для американців в першу чергу, і знайти той підхід, який не був би надто егоїстичним, оскільки зараз багато республіканців саме фракції трампістів вважає підхід України надто егоїстичним до цієї всієї історії. І фактично, на їх думку, якщо Україна хоче отримати більше допомоги, вона повинна показати, у який спосіб це допомагає саме Штатам. Тому, відповідно, тут треба робити головний акцент теж на тому, що ці, власне, кошти, які вкладаються в допомогу для України, це в першу чергу кошти для американської економіки. Крім того, треба теж використовувати можливості тих союзників, яких ми маємо, зокрема, у польської влади та у Польщі в цілому є доволі усталені та ефективні контакти з Трампом, з його крилом, з його командою. І Польща, як одна з головних адвокаток України на міжнародній арені, як і раніше працювала на цьому треку, про що свідчать зустрічі президента Польщі Дуди з Трампом, так і надалі має намір продовжувати цю співпрацю. І Україні треба активно долучатися до цих форматів, оскільки саме у Польщі є той формат відносин, коли, незалежно від того, яка партія була при владі, Сполучені Штати все одно є прихильними до країни. Через низку подій, які сталися раніше, на жаль, Україна не перебуває в такій ситуації станом на зараз, а питання війни стало питанням внутрішньополітичної боротьби. Це ще більше підсилюється російською пропагандою, яка активно виступає на боці трампістів та ще більше підбурює їх на антиукраїнську риторику. Все це треба враховувати, аналізовувати. Це дуже кропітка, дуже деталізована, але дуже важлива робота, яку нам необхідно буде зробити. І треба готуватися до того, що цієї роботи буде потрібно набагато більше, ніж, наприклад, за ймовірної майбутньої каденції Байдена. Ще такий момент, зокрема, і ви зазначали, що Венс раніше критикував Трампа. Потім, можна так сказати, перевзувся, тепер вони союзники, в парі йдуть, так би мовити. А чи може бути така зміна думки Венса щодо політики, щодо України? Тобто, зараз він думає так, а через якийсь період, зважаючи на певні факти, можливо, завдяки роботі українських дипломатів, щось зміниться? Це от якраз залежить від того, чи можемо знайти ми ті самі ключики, про які я говорив раніше. Зокрема, для цього треба теж подивитись на біографію, подивитися на внутрішньополітичний контекст в Сполучених Штатах. На жаль, у нас ті люди, які здебільшого займаються цим питанням, думають, що американська політика – це виключно голоси, місця, вибори і низка інших речей. Але насправді американська політика – це про набагато більший
комплекс питань і речей. Це і про питання соціального характеру, культурного характеру, і низка інших тенденцій, які впливають на формування цієї самої внутрішньополітичної перспективи, яка впливає теж на зовнішню політику Сполучених Штатів. І головне теж розуміти, що внутрішня та зовнішня політика в контексті Сполучених Штатів є нерозривним поняттям. І це дуже важливо розуміти. І, власне, якщо ми зможемо саме випрацювати ці меседжі і спробувати їх якимось чином донести, так само враховуючи те, що ми повинні розуміти, що це буде непроста робота, вона може протривати довгий час. Зрозуміло, що втрачати надто багато часу ми не можемо. Але це не той випадок, коли результату вдасться досягти доволі швидко. Тобто тут треба наполеглива праця з багатьох напрямків одночасно. Це повинна бути взаємодія українських дипломатів з людьми у Києві, з громадськими організаціями, з активістами, з молоддю, з низкою різних стейкхолдерів, з бізнесом, наприклад. Це повинна бути взаємодія, і це повинна бути синхронізація цих меседжів, і теж об'єднання задля ось цієї мети і фокус на внутрішньополітичній перспективі. Ми не можемо починати виконувати це завдання виключно через свою оптику, тому що це і є однією з головних проблем, яка, власне, і призвела до тієї ситуації, яка склалася. Ми завжди сприймали це питання виключно через свою призму. Натомість для цього всього нам треба враховувати низку різних тенденцій, які відбуваються в Сполучених Штатах, незалежно від партійних вподобань тих чи інших осіб. Будемо сподіватися, що ми все ж таки знайдемо ці точки дотику і, незважаючи на те, чи буде зміна влади у США, чи все ж таки оберуть Трампа, ми залишимося з підтримкою від Америки. Я дякую, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Артур Колдомасов, експерт з політики США. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з РБК «Україна».